Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Ніколи не перестану шукати усіх легальних способів, аби заявити про свої права і права своєї нації на Україну. Такі слова написав Пилип Орлик своєму синові в листі. Це було за півроку до закінчення його життя. Ми сьогодні будемо говорити про цього патріота козацької України, ми будемо говорити про поета, письменника, про генерального писаря за часів Івана Мазепи, про гетьмана України, про Пилипа Орлика. Але не тільки про нього. Справа в тому, що 5 квітня, саме в цей день, у 1710 році, в Бандерах на Козацькій Раді Пилипа Орлика обрали гетьманом України. Це було в еміграції. От, і, власне, там і ухвалили Конституцію прав і свобод Запорізького війська. Ми сьогодні поговоримо на цю тему з моєю гостею. Це Олена Бита. Вона є завідуючою кафедрою суспільних наук Хмельницького НВК номер 4. Я вас вітаю. І вчитель історії. Доброго вечора. Давайте ми одразу розпочнемо з того, що, власне, у радянські часи ця тема, Конституція Пилипа Орлика, вона навмисне замовчувалася. Чому? От ваша точка зору, як це пояснити на сьогодні? Ну, це цілком зрозуміло. Річ в тому, що в Радянському Союзі навіть пам'ять про те, що можлива була якась незалежність України, про те, що Україна може відійти від Росії, ну і в даному випадку від Радянського Союзу, просто була ненависна. Тому і сама Конституція Пилипа Орлика, і сам Пилип Орлик, да Іван Мазепа – це були синоніми зради, це були синоніми якоїсь ненависті. Ну, взагалі, такі нелицеприятні особи були. Тому це все і замовчувалося. Правильно, цей документ називається «Пакт і Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Війська Запорозького, так. Власне, на сьогодні цей документ оцінюють як першу в світі Конституцію, в якій є розподіл державної влади, тобто на законодавчу, виконавчу і судову. Та? І от саме цим вона є цінною. Скажіть, будь ласка, були певні передумови історичні написання цього документу? І взагалі, що це був за час, коли виникла ця Конституція? Час був буремний, одночасно і трагічний для України. Я не хочу, ви знаєте, в такі дебрі історичні заходити, але якраз от в 1700 році Росія розпочинає Північну війну. Північну війну зі Швецією. Україна в цей час вже майже півстоліття перебуває в складі російської держави і вимушена приймати участь в цій війні, ну, на боці Росії. Ця війна нічого, крім матеріальних і людських втрат, Україні не приносила. Українці вимушені були воювати в далекій Лівонії, Литві, там, Саксонії, в Польщі, гинули там. Через територію України постійно проходили регулярні російські війська, і от весь цей тягар утримання цього війська лягав на українців. Цар Петро І, він повністю нехтував всіми правами і вольностями України, які колись ще дарував навіть там його дід Олексій Михайлович за, ну, Богдану Хмельницькому за договором. Козацькі полки вже не підкорялися гетьману Івану Мазепі, ними керували російські генерали. Взагалі Петро І хотів повністю уніфікувати все в своїй державі, і тому отакий от особливий якийсь статус України йому був непотрібний. Аналогія абсолютно те, що і зараз відбувається. Ну, звичайно, ми кажемо, що ніколи нічого не буває нового. Все щось недармо колись кажуть, було. Та, що історія розвивається по спиралі. Та, так, і, так, так, все щось колись і, так, було. І через якихось сот років знову починається і все от, спочатку. І от я хочу ще додати тут, що Іван Мазепа, в принципі, людина, я просто з нього почну, так, тому що саме він був натхненником Пилипа Орлика. Іван Мазепа на той час був, ну, однією з найбагатших людей Європи, особистий друг Петра І. І от велич, в принципі, цієї людини в тому, що він зумів відкинути все своє особисте і перейняв якраз оці біди свого народу, на чолі якого він був обраний. І він починає шукати іншого протектора, тобто захисника своєї держави. І, в принципі, от на той час в цьому не було нічого зрадливого і дивного. Річ в тому, що за такими неписаними європейськими законами васалітету, васал, якщо бачив, що сюзерен його права порушує, він починав шукати собі іншого сюзерена.
І от те саме зробив Іван Мазепа. І, до речі, коли Петро І в 1711 році пішов на Правобережну Україну, він йшов на заклик молдавського господаря Кантеміра. Якраз він шукав собі іншого протектора. Хотів відійти від Туреччини і взяти собі Росію. Іван Мазепа запросив до свого такого кола Пилипа Орлика, який повністю перейняв його ідею здобуття незалежності. На жаль, це не вдалося зробити. Полтавська битва закінчилася поразкою. І Іван Мазепа разом із таким невеличким колом соратників він перетинає кордони Російської імперії, опиняється на території Туреччини, в тодішній Молдавії, в Бендерах. Там помирає Іван Мазепа, і от Пилип Орлик стає гетьманом України. 5 квітня, якраз сьогодні, 306 років тому, його обирають гетьманом, і от цей самий день ще і з'являється так звана Бендерська конституція, або конституція Пилипа Орлика, або пакти. Тому що вона у Бендерах була ухвалена, власне, тому так і називають війська Запорозького. Але, в принципі, ви абсолютно правильно говорите про те, що Пилип Орлик, він був певним таким сподвижником, власне, після Івана Мазепи. Він ще за часів Івана Мазепи, він був таким певним дипломатом, він багато вирішував якихось питань. Він генеральний писар, а це вже міністр іноземних справ на сьогоднішню мову говорячи. До речі, Іван Мазепа, він же ж хрещений батько сина Пилипа Орлика. Григорія. Так що тут теж Григорія, є Григорія, да. Петра Але Григорія. Це вже було в 1702 році, в принципі, розумієте? Ні, але він стає писарем в 1706 році, тут 1702 рік хрещеник, але Іван Мазепа просто був вражений такою, ви знаєте, високою шляхетністю цього молодого чоловіка. Дуже освічений. Освічений знавець 7 мов, тільки вздумайте, 7 мов. Я вважаю, що ця поста ще не вивчена, тому що там дійсно він і поет, і письменник, тобто там багато чого ще. Ми поки що асоціюємо його як гетьман України і як людина, яка написала цю конституцію. Так? Ви розумієте, він не вивчений тут в нас. Тому що дійсно його постать замовчувалась досить тривалий час, і ж такий широкому загалу української спільноти він маловідомий. А от за кордоном його якраз добре знають, як політичного діяча, знають його сина Григорія, який, до речі, був ще й маршалом Франції, і членом таємної ради, тому от... така от постать, да, дійсно дуже цікава. Знаєте, я пригадую, що в принципі ця конституція – це така угода між гетьманом, старшинами, козацтвом, та прописані певні правила співіснування, певні закони співіснування. І вона була написана і латинською, і староукраїнською мовами. Так, І дуже приємний такий факт, що у 2008 році в жовтні в російському архіві, де такі довготривалі акти зберігалися, саме співробітниками Центрального українського архіву були знайдені оригінал був знайдений цієї конституції саме українською мовою. Так? Староукраїнською мовою, які тоді розмовляли. На жаль, нам її ніхто не збирається передавати. От, до нас в Київ тільки була надана копія цього оригіналу староукраїнського. Зараз вона є в Києві, ця копія. Да. А от латинського оригіналу немає, є тільки, знову ж таки, оригінальна копія латинської мови, також засвідчена Карлом XII. Так, і вона зберігається і засвідчив в Стокгольмі. Конституцію. Да. Там, в принципі, в цьому оригіналі дійсно автентичність в тому, що там був і підпис Пилипа Орлика. Ми, уявляєте, 306 років тому ми бачимо цей підпис. Так. Або ця печатка, рожевий віск з червоною стрічкою. Ми також бачимо Запорозького війська. Ось Гордієнко розписався. Так. І є підпис Карла XII, що він засвідчує як гарант державної такої незалежності України. Також цю конституцію. Бо нам, от ми живемо, і нам важко уявити, 300 років або 300 років вперед, що хтось буде вивчати наше життя, буде вивчати наші документи. Але давайте все ж таки до конституції. Так. Ой, я забула абсолютно сказати, що ми працюємо в прямому ефірі. І телефон ви будете бачити. Якщо ви хочете долучитися до розмови, до теми нашої сьогоднішньої, це конституція Пилипа Орлика, ви можете телефонувати і свої думки висловлювати, ставити запитання до нашого гостя. Будь ласка, ми готові з вами спілкуватися. Якщо все ж таки тепер торкнемося Конституції, і мені би хотілося, щоб ви давали відповіді, Олена Дмитрівна, Андріївна, перепрошую, саме в розрізі з сучасністю. Та? Так. Давайте пройдемося. Ми знаємо, що там була прелюдія в цьому документі, і було 16 різних розділів. Так. От. Якщо зупинитися на прелюдії, то мова йшла про те, що влада гетьмана, вона зменшується значно, та? І там було прописано, що щоб гетьман не правив на московський лад, а оберігав своїх козаків.
Що це значить на московський лад? Ви розумієте, там ну, от, в першу чергу, от, ну, це моя особиста думка, там навіть не це головне, а там оці преамбулі або прелюдії, да? Там обосновується взагалі ідея можливості природнього права українського народу на свою власну державність. Річ в тому, що там Пилип Орлик подає так схематично коротку історію війська Запорозького, тобто українського народу в даному випадку, і витворив такий собі історико-політичний міф. Мушу вас перебити, у нас є дзвінок, глядач у нас на прямому зв'язку. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Хотів дати невеличкий такий коментар. Будь ласка. Ну, стосовно того, що перед цим ви казали, що син Пилипа Орлика став маршалом Франції. Хотів би ще таке поточення зробити, що він став називатися на французький манер Жорж Орлі. І саме міжнародний аеропорт Парижа є Орлі, він названий в честь цього маршала французького, сина Пилипа Орлика. Ми вам дякуємо за уточнення, але мені здається, але що це суперечливе достатньо це досить питання. Це суперечливе питання. Дякуємо вам. Річ в тому, що, в принципі, вважаючи, це знову ж таки історичний міф. Оця місцевість, де з'явився аеропорт Орлі, хоч би як це не прискорбно нам було, ми дійсно б хотіли, щоб це був аеропорт, названий на честь нашого земляка, да, фактично. Але ця територія мала назву Орлі ще в 11 столітті. От. І говорили, що там нібито був маєток Пилипа Орлика або його дружини. Ні, там не було. Вони, скоріше, в Шампані проживали. Росіяни, до речі, кажуть, що цей аеропорт Орлі названо на честь Орлова. Так, я теж таке так, чула. Ну, я б дуже хотіла, і, в принципі, от такий є дійсно міф. І це родич самого Григорія Орлика, ну, вже наш сучасник, от Ілля Борщак, він писав таку от наукову працю, але, ну... Давайте повернемося до змісту Конституції, власне, про преамбулу і далі вже про розділи так само. Так. Так от я от просто казала вже, що такий був витворений історичний міф. Да? От, ну, мені було дуже цікаво це взагалі читати, але, можливо, саме цим Пилип Орлик обосновував він і колектив авторів. Так. Тому що вважається, що все ж таки не він один був автором, а він стояв на чолі колективу авторів і більшу частину, як сам він писав, написав саме він. Да? Так от, він говорить, що першим прийняв християнство Каган, тобто правитель казаків-хазарів, а не Володимир Святославович. Таким чином, в цьому документі